Слідчі СБУ і ДБР завершили розслідування першого епізоду справи Медведчука. Матеріали передано в суд. Це провадження охоплює період із 2015 по 20 роки, а підозрюваними в ньому проходять народні депутати Віктор Медведчук і Тарас Козак. Воно стосується незаконної передачі спецслужбам РФ інформації про секретний підрозділ ЗСУ, розробки антиукраїнського проєкту «Промінь», а також завдання шкоди економічній безпеці України за рахунок сприяння РФ у незаконному видобутку нафти та газу у Прикерченському регіоні. Ці кримінальні порушення передбачені статтею 28, 111, 15, а також 438 Кримінального кодексу України. Тобто вчинення державної зради та замах на розграбування національних ресурсів на тимчасово окупованій території Криму. Санкція статей – покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора Віктору Медведчуку вручено копію обвинувального акту, який у найкоротший час буде спрямовано до відповідного суду. Загалом матеріали провадження налічують понад 80 томів.